Сьогодні уже Харківський суд обрав запобіжний захід чоловікові, якого підозрюють у співпраці з Максимом Кривошем. Під час обшуку харків'янина вилучили гранату такої ж моделі, яку мав з собою Максим Кривош, коли захопив заручників. Слідчі встановили, що 17 липня харків'янин через відділення нової пошти відправив посилку Максиму Кривошу сюди, у Луцьк. Тож прокуратура наполягала на тому, аби можливого спільника теж взяли під варту без застави. Але адвокат з підозрюваним усе заперечували. Кажуть, харків'янин колекціонує монети і контактував з Кривошем лише на форумі колекціонерів. Вони наполягали, в посилці була не зброя, а колекційні монети. Харківська Феміда все ж відправила чоловіка під варту, але якщо сплатить 175 тисяч гривень застави, зможе на час слідства перебувати на волі.